Всім доброго дня! Весь наш інформаційний простір насичений підбиванням підсумків за 3 місяці так званої російсько-української війни. Хочу і висловити свої деякі міркування, в першу чергу в частині, що стосується того явища, яке називається Бліцкриг. По факту, він зірваний як такий, українська державність витримала, а насправді московський імперіалізм ставив перед собою всього одну мету – ліквідувати українську державність як таку і повернути Україну назад у своє московське імперське лоно. Чому Росія не досягнула стратегічного успіху, а ми навзаєм досягнули по великому рахунку стратегічної перемоги? Перше. Рівень їхньої пропаганди сягнув такого високого стану, що вони самі повірили в те, що говорять. Головний їхній наратив, що російська армія є другою у світі, вона має величезний історичний досвід і, в принципі, є непереможною, зіграв з ними поганий жарт. Взяти Україну за 3 дні і провести парад на Хрещатику їм не вдалося. Є такий знаменитий китайський філософ Сун Цзи, і в своїх, як на мою точку зору, безсмертних воєнних трактатах він вивів украй серйозне правило, яке звучить наступним чином. Знай ворога, знай себе. Росіяни порушили це правило фундаментально. Як в частині знати ворога, тобто нас, так і в власній частині, бо не сумніваюся, що вони не володіли до кінця реальним станом справ у Збройних силах Росії. Другий момент. Це безпосередньо сам Путін. Не таємниця, що в Росії склався класичний авторитарний режим. А як відомо, всі люди, які тримають найвищу авторитарну владу, хочуть чути те, що вони хочуть чути. І оточення, як правило, їм це каже. Ну, тут заради справедливості треба сказати, що Путін правильно розуміє проблематику Росії. Він добре усвідомлює, що новітня Російська імперія без України неможлива. І за весь період, коли почалося відновлення російської новітньої імперіалістичної ідеології, воно почалося у нульових із приходом Путіна до влади, перед ним стояла ця стратегічна мета повернути Україну в лоно Росії. В них закінчилися абсолютно всі інструменти – фінансові, економічні, ідеологічні, ба навіть релігійні, і вони вдалися до воєнної агресії. Але у цьому і полягає сутність їхньої поразки, що Путіну доповідали необ'єктивний стан справ, що в свою чергу потягнуло прийняття неправильних рішень і підготовку того контингенту, якого було недостатньо для того, щоб взяти всю Україну з коліс. Третій аспект, не менш важливий, це дійсна підготовка наших Збройних сил та інших силових структур. Не таємниця, що починаючи із 2014 року, коли перша фаза цієї війни таки вже почалася тоді, Збройні сили України та інші національні воєнні підрозділи набули колосального досвіду у першу чергу нарощування того явища, яке називається тактична майстерність. Ми дійсно навчилися воювати. З допомогою наших західних партнерів, де на території України відбувалися нескінченні навчання, і в першу чергу завдяки нашій мотивації і прагненню навчитися якісно воювати. Бліцкриг зірвано. Стратегічної мети Росія не досягла. Але мій аналіз зовсім не означає, що війна закінчилася. Це далеко не так. Ми маємо тверезо розуміти, що ця війна екзистенційна і для нас, і для них. Московський імперіалізм переживає свої останні рефлексії, і він не може здатися без бою. А на превеликий жаль так званих низових озброєнь, тобто автоматів Калашникова, протитанкових ручних гранатометів, і що найгірше, практично нескінченний ресурс великокаліберної артилерії і запасу снарядів до них, у них неймовірно багато. Тому ця битва буде ще доволі виснажливою, складною і, на жаль, кривавою. Але ми неминуче переможемо, у цьому немає ні найменшого сумніву, і я би ще тут хотів привести 2 цікаві деталі. Перша деталь, яку сам для себе з'ясував і висловлю свій погляд. Якось почав аналізувати таке явище, як російсько-турецькі війни, які в загальному історичному проміжку тривала десь 350 років, сукупно 44 роки, і загальна кількість цих воєн склалася десь у межах 12.
І наштовхнув ще на такі дуже цікаві роздуми, що по-справжньому Російська імперія почала перемагати тоді, коли в їхніх лавах з'явилися українці. Тобто, коли козаки в складі чорноморських корпусів вирішили на передову і своєю власною кров'ю і зброєю здобували перемогу для росіян. І потім сам себе заставив проаналізувати цілу низку загарбницьких воєн Росії після так званої Переяславської ради. І в мене в голові кристалізувався дуже специфічний висновок, що воєнна могутність Росії і її воєнний успіх в тому числі ґрунтується на українцях. Старий як світ радянський наратив, особливо у молодшій ланці офіцерів, що немає кращого сержанта, ніж українець. І отже, ще одна вкрай важлива деталь, яка, на мою точку зору, і стане фундаментом нашої перемоги. Росіяни вперше затіяли велику окупаційну війну без українців. І ще один аспект, який би я насправді хотів проговорити, це те, що на цю хвилину відбувається не війна армії на армію, а з нашого боку проти їхньої окупації до бою стала уся нація, яка по факту оформилася як політична, новітня українська нація. Тому я беззастережно вірю у нашу перемогу, та разом з тим, ще раз наголошу на тому, що розслаблятися нам немає як, ми повинні готуватися до затяжного протиборства, чекаємо на якісну зброю від наших партнерів, немає ні найменшого сумніву, що вона до нас поступить, заціплюємо зуби, загострюємо розум, і все буде Україна. Слава Україні!